Шановні виборці, сьогодні хочу повідомити інформацію, яка може свідчити про корупцію, особливо в великих розмірах, при закупівлі імпортного газу. За підсумками 2016 року НАК «Нафтогаз України» повідомив про повну відмову України від імпортного російського газу. Це, звичайно, була дуже добра новина. І, звичайно, ми дуже раділи цій перемозі в тому, що замість дорогого російського газу Україна може купувати дешевий європейський газ, видобутий в демократичних країнах. Але, якщо придивитися, то виявиться, що Україна споживала той самий російський газ, проте переплачувала за нього мільярди, і всі ці мільярди потім попадали в складову грабіжницьких тарифів, які сплачували всі громадяни України. Звідки ці цифри? У 2016 році НАК «Нафтогаз України» отримав від європейських постачальників більше ніж 8 мільярдів кубометрів газу. Це офіційні дані НАК «Нафтогаз України». Ціна цього газу коливалася від 184 до 210 американських доларів за 1000 кубометрів. І це без врахування доставки з Європи до України. Продавці, звичайно, дуже поважні міжнародні європейські організації. Проте, чи видобувається газ Швейцарії, чи видобувається газ Франції, які самі купують газ? Звичайно, ні. Всі ці компанії мають контракти з «Газпромом» і купують російський газ, який вони отримують по українській трубі. Контракти з «Газпромом», що для України, що для цих компаній, в цей же період складали вартість 120-160 доларів за 1000 кубів, тобто на 70-80 доларів за 1000 кубометрів дешевше. Тобто Україна переплачувала цим європейським постачальникам. І в своєму депутатському запиті на ім'я «Нафтогазу» я задав дуже прості питання, а за що ми переплачуємо? І чи правда, що Україна переплачує за те, що російський газ начебто їде до Німеччини на біржу в місто Баумгартен за 2000 кілометрів від Києва і потім повертається назад? І в своїй відповіді на депутатський запит «Нафтогаз» підтвердив, що так, ми сплачуємо за цей віртуальний транзит, за цей реверс з державного бюджету державні кошти, які потім компенсуються коштами платників податків. У зв'язку з цим моя пропозиція до Національного антикорупційного бюро України, яке повинно ловити саме велику рибу корупції, вивчити контракти між «Нафтогазом» та цими трейдерами на предмет можливого нанесення збитків державі, особливо в великих розмірах. Опитати посадових осіб, які підписували ці контракти, щодо наявності умислу купівлі газу за завідомо завищеними цінами. Важко повірити, що лише в 2016 році майже 700 мільйонів доларів було помилково переплачено за неіснуючий транзит компаніям, які знаходяться за межами України. Наша пропозиція до уряду – надіслати комісію для перевірки таких фактів. Комісія повинна зробити дуже прості речі – взяти цифри лічильників газу на нашому магістральному газопроводі на вході в Україну і на виході, і подивитися, скільки газу залишилося в Україні, скільки було спожито в Україні. Якщо все це підтвердиться, підтвердяться факти величезної корупційної переплати за газ, то треба вимагати перегляду цих контрактів. Питання заміщення газу є цілком нормальним, і Україна це робила ще 15 років тому, коли купувала газ в Туркменістані, але фактично споживала російський і не платила за доставку з Туркменістану. Це нормальна політика ретельного господаря. І це треба робити. І ми вимагаємо від уряду саме таких дій, укладення нових контрактів, але, звичайно, не з російськими компаніями, з європейськими постачальниками, але за справедливу ціну переплачувати лише якийсь мінімум, який буде формуватися прозоро. Фракція Радикальної партії послідовно бореться за зниження комунальних тарифів. І ми впевнені, що закриття корупційних схем дозволить радикально зменшити комунальні тарифи як для населення, так і для теплокомуненерго. Я вам дякую за інформацію. Брифінг завершено. А зараз запрошую до